Натомість тарифи на тепло поменшують, Зокрема, для споживачів ТОВ суми теплоенерго. Про це повідомив генеральний директор підприємства. За його словами, 18 лютого Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, внесла зміни. За ними собівартість тепла, який виробляє суми теплоенерго, зменшена. Відповідно, змінився й тариф. Постанова 199 НКРЕ прийняла нам тариф. одной, наверное, из всех э, компаний, которые в стране, оказывают в стране тепловую э, услугу, э, понижение тарифа в среднем с гигакалории на 45-86 э, гривен. Э, что будет в пересчете на квадратный метр? Чуть, меньше, чуть больше, чем полторы гривны. Мы рассмотрели целый ряд статей расходов. І таким образом зменшили собістоїмість нашої продукції. Єдиний нюанс постанова Нацкомісії про зменшення собівартості тепла набирає чинності 1 квітня. Але, як повідомив Леонід Пляцук, вони зараз працюють над тим, аби дату змінили на 1 березня. Утім, у платіжках за лютий абоненти ТОВ суми теплоенерго все одно мають побачити менші суми, дякуючи погоді. Так, за попередніми підрахунками, середній тариф буде близько 16 гривень за квадратний метр.